Застілля в Івано-Франківську закінчилося вибухом. В результаті двоє постраждалих. Вчора надвечір в житловому помешканні, що по вулиці Національної гвардії, вибухнула граната. Травми отримали 34-річний чоловік і 27-літня жінка. З того, що пояснюють очевидці, які були, їх тут було 5 чоловік, то що він прийшов сюди вже на цю адресу з цим предметом, тобто показав він візуально, вони ну, якби зрозуміли, що це щось схоже на зброю, почали йому робити зауваження, він пояснив, що це є муляж, що це іграшка і тому подібне. І зі слів оцих людей, які були разом з ними, взірвав, ну, так скажемо, чеку, кольцо і кинув собі під диван, на якому він лежав. Саме під диваном і вибухнула бойова граната РГД. Це суттєво зменшило ударну хвилю і зберегло людям життя. Після вибуху двох потерпілих госпіталізували. Жінка отримала незначні поранення. Натомість чоловіка до обласної лікарні доправили у важкому стані з численними осколковими пораненнями м'яких тканин і внутрішніх органів. Доставили зразу в операційну, де провели операцію, лапаротомію, зашивання кишківника, дрижейки кишківника, сальника, дренування черевної порожнини, а також одночасно провели рентгенобстеження переломів лівої плечової кістки, тазу, грудної клітки. Прийшовши до тями після операції, чоловік переповів лікарям власну версію подій. Хворий знаходився, так сказати, в м'яко, нетверезому стані. Ну, нині трохи голова ясніша. Пацієнт вказує, що він з приятелями там вживав алкоголь. Він лежав на дивані, і тут вікно залетіла граната, закотилася під диван. 34-річний надвірнянець неодноразово судимий. Востаннє притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин. У нас є достовірні дані про те, що у квітні поточного року ця ж особа вчинила аналогічний злочин аналогічним способом у селі Пнів Надвірнянського району у місцевому продуктовому магазині. Всі обставини вибуху і походження гранати наразі встановлюють правоохоронці. Кримінальне провадження відкрите зараз по 263 частині. Перший – це є незаконне поводження зі зброєю. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює прокуратура Івано-Франківська. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.